Про те, чому потрібно вчитися протягом усього свого життя, написані томи наукової та популярної літератури, як виявилося, не дарма. Навчання сьогодні – тренд десятиліття. У колі працевлаштованої та успішної молоді тенденція така, що до 30 років багато хто з них мають дві і більше вищих освіти. Бажають навчатися й працівники Визирської сільради. Вадим Рожка за освітою фінансист, закінчив Одеський національний університет. Однак за складом характеру йому цікавіша робота у сфері будівництва. Свого часу працював в Ліманській райадміністрації у відділі розвитку інфраструктури. Сфера житлово-комунального господарства, благоустрій. Потім перейшов в Визирську сільську раду на посаду заступника сільського голови з питань житлово-комунального господарства та будівництва. За період роботи відчув певний брак досвіду в будівельній галузі, тому вирішив піти навчатися, отримати другу вищу освіту в Одеську національну академію будівництва та архітектури. Вадим Анатолійович вступив на третій курс факультету будівництва та цивільна інженерія. Навчання заочне. Для людини, що працює, це немало навантаження, але вже пройдено перший семестр. Попереду залишилося ще 2 роки навчання. Склав першу сесію. Оцінки більш-менш успішні. Не задля отримання диплома, а виключно заради знань та досвіду створив для себе Вадим Рожка ці додаткові труднощі у житті. Наразі бути компетентним у суміжних сферах діяльності – потреба сьогодення. На даний час на території Визирської ОТГ проєктується багато великих інфраструктурних проєктів. Рішення отримати другу освіту безпосередньо в будівельній галузі пов'язане саме з цим. Треба відзначити, що навчатися до Академії будівництва та архітектури у 2019 році відправилися одразу 3 працівники Визирської сільради. У їх числі – начальник відділу земельних відносин Анастасія Дорошенко. З 2007 року вона вже отримала 2 вищі освіти. Анастасія є інженеркою з землевпорядкування та кадастру, а також фахівцем з фінансів та кредиту. Тепер освоює інженерну спеціальність з будівництва. Ми з колегами, стикнувшись з розвитком громади, яке передбачає будівництво об'єктів інфраструктури і та ж сама амбулаторія, і наразі розробляється проєкт будівництва спорткомплексу з басейном, стадіоном, реконструкція дитячого садочка. І захотілося не тільки дивитись картинки, але й розуміти, як воно все проєктується, робити нагляд за самим проєктуванням, робити нагляд за подальшим будівництвом об'єктів. Анастасія Олександрівна зізналася, що їй цікаво займатися наукою. Цікаво вивчати, як за допомогою таких інструментів, як земля, фінанси та будівництво, можна впливати на розвиток території. Тема її дисертаційної роботи – просторовий розвиток як інструмент державного планування економіки в умовах децентралізації. Зараз пишу дисертацію в Інституті проблем ринку, економічних та екологічних досліджень Національної академії наук України. В мою дисертаційну роботу входять матеріали просторового планування. Це містобудівна документація, вся, яка буде розроблятися на території Визирської громади. Це генеральні плани, в додаток до них стратегічна екологічна оцінка, топозйомки, детальні плани території. Тобто, не просто малювати генеральні плани по кожному населеному пункту, там промислова зона, тут у нас житлова, а комплексно створити генплани території, щоб кожне село займалося якоюсь своєю, своїм якимось напрямком. Комплексно, вдумчиво і з розумом це все робити. Депутати Визирської сільради підтримали ініціативу Анастасії Дорошенко. У 2020 році передбачено бюджетне фінансування її наукових досліджень, які надалі будуть використані при затвердженні генплану всієї Визирської ОТГ та її стратегічного плану розвитку.